У Сумах висадили у повітря партійний офіс «Батьківщини». Вибух пролунав за 15 хвилин до 3-ї ночі. Люди кажуть, будинки сильно тряхнуло. У квартирах повилітали шибки. Взрив слышала, я проснулась от взрыва. И все, затряслись окна, стекла. Подскочила, вон на стекла повылетали на балкон. Сначала думали, что машину подорвала. Кошка вообще не знала, куда бігти, чи в окно прыгать, чи куди. Було дуже страшно, ви знаєте. Такий був потужний дуже вибух був. Що то було, експерти дізналися, як тільки прибули на місце. Речовина – ЗТП-150, еквівалентом у 200 грамів тротилу. Закинули з вулиці. Це самодільне взривне устройство. Епіцентр знаходився, от, якщо підібрати друге вікно на подоконнике. В качестві взрывного устройства, скорее всего, применялось безоболочное взрывное устройство. Эквивалент сейчас в данный момент детально мы еще не осматривали, но это может быть от 200 граммов тротила. Міліція одразу відкрила кримінальне провадження, попередня стаття – теракт. Вносине кримінальне провадження за статтею 258, частина перша – теракт. Є в нас свідки, які підтверджують, що проїхали і таксі темного кольору із жовтими цими шашечками. Ланус. Загалом зруйновані 3 кімнати офісу і 3 квартири, які знаходяться над ним. Епіцентром вибуху стала приймальня народного депутата і керівництва обласного осередку партії. Білосердечні пов'язують те, що сталося, з політикою. Це чиста політика. На жаль, цього не було вже багато років в Сумах. Взагалі ніколи не було в Сумах. Це не було при Щербані, при Чмирі, при одних донецьких, інших донецьких. І ось, бачите, дочекалися таких дій. Від спайки, скажімо так, деяких представників правоохоронних органів і криміналу. Справу вже передали Службі безпеки. Виключати політичні розбірки, можливо, не виключаємо, це, але основна версія – все-таки терористичний акт. Кваліфікація статті передбачає від 5 до 10 років позбавлення волі. Нагадаємо, 2 тижні тому у Сумах у середмісті вщент згорів офіс «Свободи». Його партійці теж пов'язують все з політикою. Наталка Гордус, Олена Адаменко та Андрій Геращенко. На часі новини.